Доброго ранку. Ранок після дощу. Сіла пити каву, а тут чую жужжання. Аж вони прилетіли сюди, до кущика звіробою. І працюють, працюють. Ось така краса. Ще крапельки дощу залишились. Ось така краса. Я вийшла каву попити. Ось у мене ще один кущик. І тут теж вони. Маю два кущика з виробою. І, знаєте, я... Ой, і ще прилетіли. Як приємно чути оце жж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 
оце в цих зарослях. Але не дивуйтеся, шановні, все воно в міру і все всім подобається. Подивіться, любисток мій буде давати насіння. Який він гарненький, один корчик. Оце таке. Такий релакс у мене. А ця сторона, шпальна грядка, бачите, трошечки похилило ромашку, але нічого, все-таки вона не впала. Торік вона таки впала, сюди не можна було пройти. А цей рік-то треба було дві підпорочки, я одну зробила. Подивіться, яка це краса. Ну, такий букет. А поряд не менш красиво. А запах, шановні, як вона пахне. Як пахне. У мене залишився, таке, знаєте, залишилось відчуття запаху нічної фіалки, матіоли з дитинства. Ну, чогось не можу виростити. Уже знову посіяла. Мабуть, зійшла окремо у коробочці. Тому що так чомусь чи з'їдають її ось оці гості у нас. Бачите, зараз покажу. Бачите, він собі мандрує. Ну, хай мандрує. Іриси вже відцвіли. Може мандрувати. І ще ходжу, любую, шановні. Не знаю, кому як. А для мене це краса. Бачите? Цибуля багатоярусна, але в неї тільки два яруси. Один ярус. Але гарний такий, я її підв'язала. Не догляну, та росте собі як хоче. Але гарненько тут. Ну, як декорація, я вам скажу. Але якщо так дуже захочеться, можна і використати в їжу. Дивіться, які гарні бульбочки. Ну, свого роду, бачите, це щось новеньке, щось гарненьке. Переходимо ось. Тоже. Але це підв'язала, я підв'язала там. Мотузочкою 2 кілочки прибила, аби не туди-сюди не вертало. Так гарно, так тихо. Так все пахне, такий аромат іде. Любуєшся, милуєшся. Як небагато треба для людини. Спокою, трошки здоров'я, аби, як кажуть, без напруги, аби не казало, тут не боли, тут не коли. Але так терпимо. Та є відчуття, у кожного свої проблеми, і вік уже не такий. А хочу показати ще вам. Ось вона, звіробійка. Дуже гарний куточок, мені подобається. Нічого лишнього, нічого такого броского, як кажуть, нема. Такий собі луговий куточок. Ну, ще добавлю, є плани, є планування, але хочеться більш такого, знаєте, щоб не вмішуватись. А ще покажу вам, оце мої помідори отут, що було шкода викидати. Ось, де вони вже по півметра, я вже і підв'язала їх, кілочки побила. Ну, хай собі ростуть, вони ж не заважають.
А потім думаю, ой, божечку, у мене ще такого не було. Ось я кажу, покажу вам зараз трошечки таке, бачите? Зелененьке всередині. Думаю, ой, це ж, мабуть, хлорозять. Не вистачає чогось там. Щось це таке, але тільки в цьому місці. Що ж воно може бути, бачите? Ну, це тюльпани собі засихають, хай. Ось. Аж це, шановні, знаєте, що я вам скажу. Ми ж травимо ось оцей сахалінський гірчак потихеньку. Розумієте, не можна. Косили, він не викошується. То тепер подивіться різниця ось оцього кольору і ось цього. Цього не чіпали, бо він тут у живучці. Бачите, такий гарний куш живучки. Мені теж шкода. От, а тут я пирскала такий літровий, як індивідуально. А кущик закривала, щоб не пропав, бо гарно він наростає. Бачите, тут всього потрошку. Хочеться цей горбочок засадити. Ось і м'ята тут. Ну, м'ята вона трошки агресує, але нічого. Тут і тюльпани є, і он така живучка синенька. Бачите, і гарбуз посадила, щоб покривав трошечки. І це, знаєте, це раундап. Напевно, вітром понесло трошки, бо була вітряна погода. І, напевно, раундапом трошки зачепило. Не знаю, чи знизу, чи зверху. Мабуть, знизу, тому що ось там є трошечки пошкоджені стебла. О, так що, ну, нічого. Трошечки, бачите, точно. А десь зверху, напевно, трошечки вітром понесло. Ну і ось гортензія моя. Це дрововидна. Дрововидна. Є там, я живцювала волотисту гортензію. Ну, не так легко вона живцюється, але є. І ось мої мальви. Ось краса яка. Не знаю які, бо була суміш. Але виглядає гарно, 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 хрін. Я не скажу, що так багато насіння він дав. А хто його знає, потім вже по весні побачив. Ось, і ось тут. Бачите, насіяла, я їх не пересаджувала. А це насіяні. І туди далі посіяла. Але не знаю, ну, мабуть, встигнуть зійти після того, як загине оцей гірчак сахалінський. Бо стільки його, я вам показувала, яке коріння. Не хочеться вже звертати увагу на це. Але що вам сказати? Порядку не можна навести, коли воно лізе там, де не треба. Ось от люблю оце. Я забула, як називається. Дуже, дуже структурне, дуже гарна рослина. Я знаю, що вона заспокоює і сердечні хвороби лікує. Але забула назву. То вже не тримається голови. Ось так, так що. Дуже гарно зараз. Сподобалась моя, як її називають, ой, бзина. Подивіться, яка красуня. І росте вона, якби у два яруса. Внизу ось зацвіла, між іншим. Сьогодні 7, напевно, липня. Івана купала. Ось, бачите, і тут теж є. Ось вони, бачите, слимачки такі маленькі. І сюди забрався. Ну, ладно, то така справа. Але хочу вам показати. Це ці бузині 3 роки. Це я тільки, коли ми приїхали в Канаду, от і поїхали до друзів в Шарлоттаун. А в нас в Шарлоттауні була хата. І навпроти жили люди, в яких був шикарніший кущ бузини. Ну, я з ними розмовляла, казала, що в Україні дуже в пошані бузина. Це якби мені нагадує батьківщину. Все це було 10 років тому назад. І коли ми тепер приїхали в Канаду, кажу, давай заїдемо до цих гарних людей, і я візьму живців бузини. Вони були раді, поділились, каже, бери, скільки тобі треба. Ну, наскільки то треба, аби живець. Які тут десь 3 живці, вони отак дали такий кущик.
І подивіться, яка зараз краса. Хто хоче мати швиденько загорожу якусь, чи прикрите місце. Подивіться, як гарно вписалося. Кущик має 1.5 метра десь. Подивіться, дали нові прирости. Я ж кажу, це третій рік. Тому що в марті ми приїхали, 11 марта, то так, це третій рік у 22-му році. Ото 23-й. Ні, то це другий рік. 22-й, 23-й, 24-й, третій рік, так. І отакий кущик гарний. Можете пробувати. Дуже вкорінилась легко. Дуже просто. Бачите, вже наступний рік можна якось уже формувати. Я думаю, ще її наживцювати, бо подобається. Швидко росте. Ягода корисна. Я колись в Україні то варила і желе робила. Варення не дуже, бо там кісточки такі відчуваються. Але я протирала через сито без кісточок. То чудове, чудове навіть. Трошечки додавала лимонного соку і дуже гарно було. Ось така краса. Тут трошечки пустоти і самий кутик. Ну як не показати їх? Ну як їх не показати? Бачите, і лілейник там зацвів. Оце такий, така краса. Оце чашку кави і вперед. І вперед. Ну і що? Ну ось. Ромашка, бузок, помідори. А це що? Та кукурудзи кинула. А це канаречник. Знову кукурудза, знову помідори. Фізаліс, самосійка, єлейник і краса. І гарбузи пішли. Не знаю, може ще буде дощик, бо це раненько. Вийшла з кавою, тихо, навкруги. Пташки співають. Сусіди десь поїхали. У нас заїзд спільний між їхньою хатою і нашою. Спільний заїзд, тільки вони направо повертають, у нас наліво машини. Тепличку відкрила, все вже забуяло, все зазеленіло, все прекрасно, тільки треба здоров'я, спокій, щоб було в родині все добре. Ой, Боже, Боже, дай Боже вам спокою, здоров'я, миру. Буде Україна. Бувайте здорові.